Вітаю, друзі! З вами подкаст «Говорить юність». Ми знаходимося у Варшаві, і сьогодні я, Катя Паньків, психологиня та координаторка цього проєкту, буду з вами і нашими чудовими гостями обговорювати тему тайм-менеджменту, планування та розстановки пріоритетів для молодих людей. Як встигати все і не вигоряти. Моя гостя Лана, вкотре рада вітати тебе в гостях у нас. Розкажи, будь ласка, як у тебе з тайм-менеджментом? Одночасно все добре і все погано. Тому що я вмію планувати час, та в мене виходить, але зараз останнім часом багато чого треба спланувати, та мені не вистачає календаря оцього. Записувати оце все. Розплановувати час так, щоб не сильно загружати себе. Угу. А як ти вважаєш, взагалі реально все встигати? Ні, точно ні. А що допоможе зрозуміти, що треба встигнути? Розставити пріоритети на свої завдання та зробити план, що треба зробити, а що треба можна залишити трошки на потім. Супер! Про це сьогодні ще поговоримо, але розкажи, що саме з планування, з якихось таких, не знаю, лайфхаків, може особистих фішечок у тебе вже працює? У мене точно працює Google календар. Є. І такий, не знаю, лайфхак Eat that frog. Перекладається з англійською «з'їж цю жабу». Угу. Тому що це полягає у тому, що зранку ти робиш складне завдання, яке є для тебе таким викликом. Неприємним Так, чимось. неприємним. І потім, коли ти його робиш одразу, увесь день ти відчуваєш себе легко, і тобі легше зробити інші завдання. Бо найгірше вже позаду. Так. Окей. Добре, а розкажи, як саме використовуєш Google календар? Це один з інструментів, але в принципі таких є багато. Google календар я просто записую події, які у мене заплановані, та завдання, які бажано зробити за сьогодні, тому що взагалі не завжди я їх виконую. Угу, окей. Ну, ти знаєш, список завдань, to-do list – це взагалі один з секретів успіху, який особисто в мене теж працює, тому що я стійко вважаю, що те, що не записано, ніколи не буде зроблено. І розділяю з тобою любов до Google календаря. А можеш навести приклад, ти розповіла про Eat That Frog, це насправді поширена практика з тайм-менеджменту. Що для тебе може бути такою жабою, яку треба зранку з'їсти? Для мене такою жабою це написати по роботі, якісь скинути конспекти, проєкти, розпланувати сам день. Окей, ще одна маленька частинка, яку хочеться обговорити, це вигорання. Чи ти коли-небудь чула про це, чи ти якось це розумієш і, можливо, навіть стикалась? Я чула про щось таке, але я точно не стикалася. Мені допомагають розплановувати і допомагають друзі та знайомі не вигорати. Угу. І як я це розумію, це просто коли у тебе багато чого навалено, і ти, так сказати, вигораєш, вже не маєш сил робити те, що у тебе заплановано. Угу. Це одна з причин вигорання, що ми забагато зобов'язань на себе беремо. Окей, давай спробуємо тоді сформулювати формулу якусь таку успіху. Можливо, от просто що для тебе працює, щоб не перевтомлюватись, не вигорати. Можливо, наші слухачі з цього можуть скористатися. Саме головне – це відпочинок має бути таким самим, як і праця. Це має бути як пропорція. У цього повинно бути рівно. Це чудова порада. Прямо підписуюсь під нею і дуже тобі дякую за сьогодні, за структурованість, за те, що поділилася своїми лайфхаками, і сподіваюся, що це може бути ще комусь корисно. Па-па! Продовжуємо нашу розмову про планування, управління часом та пріоритети. Поліна, ти кілька разів вже була гостею нашого подкасту, тому цього разу спитаю, розкажи, як справи, що нового в житті? Ну, нового я досі Поліна. Справи супер, справи чудово, тільки оце не можу спланувати, щоб нормально вчитися. Це школа трошки
косить мене. А так, справа супер, гарна погода, осінь, клас. Розкажи тоді, чому не вдається планувати, як в тебе взагалі з управлінням часом? Поділись. Жахливо. Жахливо. Я не планую час, я думаю, треба спланувати час, лежу на дивані, заходжу в TikTok, забуваю про це. Думаю, треба спланувати час. Вже 21:58. Ні, я спать. Ось так приходить. Як думаєш, чому взагалі важливо говорити про тайм-менеджмент і управління часом і пріоритетом? Та бо це корисна навичка. Вона дуже корисна. Це, можна сказати, впливає на все. Це впливає на те, що ти будеш виснажуватись чи ні. А вже виснаження це впливає і на емоції, і на все. На абсолютно все. О, ура! Добре, розповім тобі. Чому так називається? Тому що колись були популярні такі кухонні таймери, які виглядали як помідор. Помідоро полягає в тому, що ти плануєш собі рівні проміжки часу на роботу і рівні проміжки часу на відпочинок, на перерву між цими шматочками. Є різні підходи. Можна планувати, наприклад, 25 хвилин роботи, 5 хвилин перерви. І ти буквально сідаєш з таймером, і нашому мозку так дуже просто. Коли він розуміє, що добре, 25 хвилин страждання, наприклад, і 5 буде відпочинку. Але тут треба експериментувати. Класичний варіант – це 50 і 10 або 50 і 5, а потім більша перерва, там, наприклад, між трьома такими блоками. Можна для себе вибрати для початку, для такого експерименту, чи тобі взагалі вдається присвоїти цю техніку, зовсім короткі інтервали. Чи ти стикалася з чимось таким, з негативним впливом того, що не плануєш? Чи взагалі зараз все окей з тим? Це не окей. Не планую, все погано. З моєю пам'яттю я не планую і все забуваю. І коли я згадую, я, звісно, згадую, щоб розуміти, що ой-ой-ой, я не записала, і яка я погана. І роблю це за 20 хвилин до якогось моменту, або мама сказала поприбирай, і я знаю, що мама прийде через 30 хвилин і починається. А це класична ситуація, коли у нас є дуже короткий, стислий такий до дедлайну час, він дуже зазвичай продуктивний, бо так працює наш мозок. Але важливо це не вводити в звичку, тому що тоді все буде робитися в останній момент, тому не рекомендую. Знову ж таки, зараз з тобою поділюсь таким малесеньким лайфхаком. Спробуй інвертувати, перекрутити задом наперед, змінити кольори в отакому твоєму мисленні. А я тобі пропоную провести експеримент і, наприклад, протягом, тижня хоча б, щоб ефект побачити, спробувати концентруватись на хороших речах. Просто підійти до цього, як до такої гри. А потестуємо, а давай подивимось. Полін, попрошу тебе на завершення, як завжди в кожному нашому випуску, підсумувати, порадити комусь, хто, можливо, має такі подібні проблеми, або поділитися, своїм рецептом, як плануєш справлятися зі своєю відсутністю планування. Мій майбутній рецепт. Думати про те, що якщо ви щось не зробите, то ніхто його не зробить. Або, це дуже маленька вирогідність. І ви робите це для себе, і це цікаво, наприклад, що ви робите. І воно дає свої плоди, тож треба планувати. Це дуже гарна навичка, це облегшить все, можна сказати. І ти звучиш як людина, якій дуже важлива мотивація до виконання справ, тому я тобі бажаю знайти мотивацію ще й до планування цих справ і вірю, що в тебе все вдасться. Дякую за розмову, папа. Дякую. Продовжуємо нашу розмову про тайм-менеджмент, планування та пріоритети. І з моїм третім на сьогодні гостем, Влад, привіт! Розкажи, як у тебе справи? Потихоньку, помаленьку. Окей. Як у тебе з тайм-менеджментом? Стандартне питання. Тобто, якщо на нашу мову, Управління часом. розподілення часу. Угу. Все добре. Чим ти користуєшся для планування? По-перше, це графік навчання в університеті і графік роботи. Угу. Від цього розпланування йде вихідних, час сну, режим і на свої справи. Угу. Робота і навчання – це основа, вже від них, скажімо так, відбиваюсь. Угу. Тобто все Окей. розплановую. Окей.
Хочу поговорити більше з тобою про пріоритети і про те, як сам ти вибираєш, що зараз важливіше. Чи є якісь конкретні механіки, можливо, в тебе, як визначати, це варте моїх зусиль, а це треба відкласти на пізніше, а це от терміново, наприклад. Залежить все від обставин і насамперед від людини. Можна все окреслити однією фразою. Навіщо відкладати на завтра, коли можна зробити зараз? Чи ти знаєш щось про вигорання? Так, наприклад, це може бути про любу справу, якою ти починаєш займатися, яка тобі цікава. Або, наприклад, якщо вона тобі дуже цікава, але в твоєму житті її довго не було, і ти її починаєш отримувати великими дозами через місяць, 2 неділі, 3 місяці, рік, ніхто не знає. Ти розумієш те, що все. Ця справа вже не надає мені такого задоволення, тому що її надбагато. Перенасичення відбувається. Так. Окей. Іноді ще такий аспект у вигоранні, що ми просто забагато всього робимо, забагато всього беремо на себе, перевтомлюємося. І важливо розуміти, що перевтома – це ще не вигорання, тому що від втоми можна відпочити, від вигорання вже відпочити просто так не вдасться. Як ти думаєш, відпочинок важливий? Відпочинок – це одне з найголовнішого і важливо не тільки фізично, але й морально відпочивати. Абсолютно згодна. Тому повністю з головою внурюватись в якесь діло – це супер, але треба відставити, сказати «подожди». Наостанок, традиційно, як і у всіх гостей, я питаю про якусь пораду, рецепт, формулу, яка може бути корисна нашим слухачам. Якби я попросила тебе, власне, дати формулу успіху, як бути максимально продуктивним, що би ти порадив? По-перше, тема, про яку ми говорили – це режим, планування часу. По-друге, займатися ділом, яке тобі подобається. І по-третє, якщо воно тобі подобається, віддаватись цьому ділу повністю. І саме головне – працювати чесно. Тому що якщо ти працюєш чесно, наприклад, за безплатно, це завжди окупиться. Гарно. Така міцна філософська думка. Дуже мені про цінності. Дякую за відвертість, дякую за нашу розмову. Навзаєм. Па-па. Сьогодні у «Говорить юність» ми розмовляли про управління часом та пріоритетами. Давно ні для кого не секрет, що саме це є запорукою вашого успіху. Тому що мультизадачність не працює, це давно доведено вченими. А для того, щоб усе встигнути і не вигоріти, вам необхідно обирати, що зараз має найвищий пріоритет, що варте вашого часу, вашої уваги і ваших зусиль. Іноді дуже прості речі, як от список справ, можуть змінити все. Спробуйте якісь із тих методик, про які ми сьогодні говорили в нашому подкасті. Можливо, це саме те, що спрацює для вас. Фокусуйтесь на важливому, досягайте своєї мети і ставайте кращою версією себе. Па-па!